насправді більшість з нас була на Майдані, але ніхто не знає, що там відбувалося. Ця преамбула стала причиною того, що письменники брати Капранови вирішили написати книгу «Майдан. Таємні файли». Саме з її презентацією відомі публіцисти завітали до Чернігова. Анонс видання зробили професійно, одразу заінтригувавши читача несподіваними поворотами. Європа з самого початку була на стороні Януковича. Ви його обрали? На вулицях президентів не знімають. Ідіть в Раду, доводьте. І тільки коли вбивати почали людей, до них звернулися. Вони сказали теж, коли Нігаяна вбила там першу п'ятірку. Він сказав, що таке 5? Це автомобільна аварія. От серйозна цифра, ми сприймемо. Яка серйозна? Торгувалась до 100. І тільки коли Небесна Сотня лягла, Європа нарешті зробила заяву на користь Майдану. До речі, самі Капранови – учасники Революції Гідності, тому їхні книжкові заяви ще більше інтригують. Силовий розгон Майдану був абсолютно закладений в сюжет, він був безальтернативний. Книга містить 19 розділів, які називають файлами. Її героями стали безпосередні очевидці й учасники, які не мали зиску від подій на Майдані. Ми вибрали критерій. Перший критерій – це повинні бути люди, які нічого не заробили, не нажили на Майдані. Ні посади, ні грошей, ні слави, як Поросюк. Книгу можна назвати незавершеною, адже брати ще шукають очевидців, які пролили б світло на внутрішній світ революції. Загалом у ній письменники дають можливість читачу задуматись, наприклад, чому кримські татари не стали силою спротиву окупації, чому Харків і Одеса не відбулись як столиці руського міра та іншими резонансними подіями того часу.